На четвер 30 листопада в Україні оголошено підвищений рівень небезпеки. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, у низці областей ожеледь вкриє дороги. Буде слизько. 30 листопада у західних, північних, більшості центральних та Харківській областях на дорогах ожеледиться. Йдеться у попередженні. Зазначається, що в вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Українцям слід бути уважними та обережними в останній день осені, оскільки подекуди очікуються небезпечні метеорологічні явища. За словами відомого синоптика Наталки Діденко, очікуються штормові пориви вітру та ожеледиця на дорогах. Оскільки ніч буде морозною, очікується -3-7, на заході від -4 до -9, то й опади, які нападали разом із циклоном у вигляді не лише мокрого снігу, а й дощу, перетворяться у небезпечну ожеледицю. Дуже уважно. Важно, каже синоптик. За її даними, найвища нічна температура повітря буде на Луганщині та в Криму – +1, +3 градуси. Вдень у більшості областей очікується від 3 морозу до 3 тепла, а на півдні температура може піднятися до +5, +7 градусів. Опади не передбачаються. На півночі та північному сході України можливі сильні штормові пориви до 15-20 метрів за секунду, попередила фахівець. За даними Погодоуніан, осінь 2023-го розпрощається з українцями переважно сухою, але холодною погодою. 30 листопада сніг очікується лише місцями на заході країни. Нарешті ж території буде сухо і трохи хмарно. На півдні країни похолодніше, завдяки чому температурні контрасти трохи згладяться. Найхолодніше вдень буде на крайній півночі – до -3 градусів, а найтепліше – в Одеській області, де стовпчики термометрів покажуть +8 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.